Жителька Миколаєва Віра Ярошенко сподівається, що взимку її оселю опалюватиме теплопостачальник. Втім, і сама готується до сезону. Придбала обігрівач. Вона така портативна, маленька, її можна взяти з собою на роботу. І всього тільки 50 ватт. Ну, мені підказували, що є буржуйки. У мене то вона колись була, але я її комусь подарувала, не думала, що вона мені знадобиться. Віра Ярошенко також рік тому встановила теплу підлогу. Каже, якщо будуть проблеми з опаленням, поїде до родичів, в яких є автономне опалення від генераторів. Зараз намагається економити. Потім я подумала, що електрочайник він бере дуже багато, як і бойлер. Наприклад, це я проконсультувалась, то я взагалі їх прикрила і не користуюсь. Газову плитку теж я прикрила нею, не користуюсь. Підприємець Юрій каже, в зв'язку з наближенням опалювального сезону попит на обігрівачі є, але через повномасштабну війну фінансові можливості людей обмежені. Рівняти з довоєнним періодом, то раз у 5 менше конкретних покупців. В кращому разі пару конвекторів за неділю продаємо. Ну, раз на неділю точно. Ну це не про що це таке. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім говорить, підготуватися до початку опалювального сезону область встигає. Він розпочнеться за нормативами після 3 днів тримання певної температури. Ми вже тестуємо, заповнюємо систему та готуємо резерви на випадок, якщо буде обстріляна наша критична інфраструктура російськими окупантами. Це різний резерв щодо запорної арматури труб, насосних станцій і таке інше, що може вийти з ладу. Також Віталій Кім говорить, в область мають надійти альтернативні джерела енергії. Котельні модульні працюють окремо від системи і не використовують централізовану систему теплопостачання. Це диверсифікує ризики, вони різні від 100 кВт, займається цілий штаб. Розміщуємо по пріоритетності, починає з об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі лікарні, там, заклади, де є діти і таке інше. Окрім цього, закуповуються дрова і надсилаються запити на постачання дизель-генераторів у вигляді гуманітарної допомоги. Також планується виготовити і розмістити близько 3000 буржуйок. Альтернативні джерела енергії планується використовувати для забезпечення опалення в менших населених пунктах області. В пріоритеті – забезпечити критичну інфраструктуру. Механізм переходу з одного джерела енергії на інше у разі пошкодження росіянами інфраструктури відпрацьований, каже Віталій Кім. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.